Ви знаєте, от приємно, що зараз буде по-справжньому творче інтерв'ю, тому що, ну, давайте трішечки предісторії. От усі ми читаємо різні телеграм-канали, ми бачимо новини, так, і ми звикли до однієї творчості, яку нам щодня дарують наші можновладці. Проте, ми по-справжньому поговоримо про справжнє. Справжнє, щире, от, знаєте, творчість та, яка йде від душі. Тому що нещодавно ми святкували 30 років незалежності України, і саме до цієї події було приурочено свято, яке відбулося нещодавно. Концерт, ювілейний гала-концерт, який називається «Ми, українці, діти мрій та волі». Отже, у мене у студії сьогодні Альберт Салтиков, заслужений артист України, доброго ранку, та Анатолій Товстоухов, український державний діяч. Доброго ранку. Доброго ранку. Друзі, розкажіть, будь ласка, про ідею створення концерту, тому що я знаю, що вона досить таки оригінальна. Ну, все, в принципі, дуже просто, тому що цей рік і рік 30-річчя Незалежності, і рік 30-річчя Збройних сил, і рік 30-річчя референдуму першого всеукраїнського. Тому мені, як народному депутату першого скликання, і ще трьох скликань, і хотілося б внести в цей рік і свою творчу, скажімо, лепту. І хотілося, щоб вона була по-справжньому нова. Тобто не відрізнялася від чогось старого, а була дійсно новою, з іншого боку, і працювала на імідж України і українського парламенту. Тому що сьогодні парламент все більш з негативної точки зору якось висвітлюється і сам себе демонструє, скажімо так, відверто. Тому виникла ідея гала-концерту, виключена на основі творчості народних депутатів України всіх скликань. Так. Особливо в перших скликаннях це було надзвичайно багато імен, так скажімо, від видатних до героїчних, з яких можна буде брати приклад, і які залишили в спадщину на десятиліття, можливо, і на століття свої твори. Так народилась ідея цього концерту. Спеціально для цього була написана пісня, в якій є слова «Ми, українці, діти мрій та волі» або «Вперед, Україна». От, мені здалося, що це має бути написано людиною, яка пропустила це через свій розум, через своє серце. І я взявся, скажімо так, взяв на себе цю сміливість. Альберт Салтиков взяв на себе сміливість написати музику. Так, так народився цей номер, який став назвою всього гала-концерту. В чому він ще зовсім-зовсім новий і іміджовий по-справжньому, скажімо так, такого підходу не демонстрував ще ніхто в Європі, в світі, ніхто ще не проводив заходів такого рівня на основі творчості народних депутатів. Так, ось це по-справжньому новаторське. Це парламентаризм з іншого, з творчого боку. На жаль, не все вийшло, як ми планували, тому що хотілося, щоб це був Палац Україна спочатку, щоб це була інша сцена, щоб в холах працювали виставки народних депутатів, які видають книжки, пишуть свої полотна, займаються іншими творчими речами. Ну і вулиця могла бути підключена творчо до цього процесу. Але, на жаль, з різних причин не відбулося, скажімо так, це ані в Палаці Україна, ані в Національній опері і балеті. То будинок офіцерів, то будинок офіцерів був якраз тим місцем. Чому? Тому що і 30 років Збройних сил, так, це осінь. Ну, оскільки концерт супроводжує президентський оркестр, то потрібно згадати, що він також народився рішенням Верховної Ради, так, 30 років тому. От ми об'єднали цю тріаду, скажімо так, ювілеїв, свят, і сподіваємось, що до 1 грудня зможемо продемонструвати телевізійну версію цього концерту. Так, ну це буде чудово, насправді. Ви знаєте, от приємно спілкуватися з людьми, які популяризують Україну на міжнародній арені серед українців, що все ж таки, ну, ми ж дуже багата і талановита нація. Давайте будемо відвертими. Альберт, чим ви надихалися при створенні музики? Ну, ви спочатку добре сказали, що кожен день нам хтось показує шоу. В основному зараз показують Верховна Рада нам кожен день. О, так. Да, свої здібності, так. І це у них виходить добре.
А що казати про цей концерт, я вам скажу, як правильно сказав Анатолій Володимирович, що пропустили це через себе, через серце, через душу, через свої вміння, і через патріотизм, через совість, через честь. І я дуже багато робив концерти в своєму житті, але цей концерт був особливий тим, що там кожна пісня була, це як подія, це як історія. І патріотична історія, яку дійсно ми зробили на вищому рівні, і все було настільки продумано і виважено, і зрозуміло кожному, що такими концертами це треба пишатися. На жаль, наші можновладці до цього віднеслися як до чергового якогось заходу, не розуміючи, що цей захід дійсно популяризує Україну, пісню українську і творчість України. І це дуже велика подія була, і для нас це особливий захід був, що ми його провели дійсно на вищому рівні, а тим більше з національним президентським оркестром. Я от знаю, що от для митців, коли вони щось створюють, будь-то це концерт чи написання пісні, це от можна порівняти з народженням дитини. Це так? Ну, воно так і є, коли по-справжньому все робиш. Воно так і є. Багато хто робить всього за гроші чи там заради чогось якогось, знаєте, достатку. А ми це робимо заради того, щоб культура... Ну, мені здається, просто культуру за гроші не жила і була зрозуміла, і до кожної людини доходила до серця і до розуму. А не просто так, знаєте, провести цей захід, якусь галочку там поставити, щоб воно пройшло і далі йде. Тут кожен крок в цьому житті, як творчої людини, він потрібен залишати за собою дійсно справжнє. Тому що я завжди бажаю після на концертах, щоб у нас була і дружба, і любов, і розуміння. Все по-справжньому, щоб було. Це саме головне. Більше щирості. Так. Да. Не щирості, а відвертості. Щирість, воно завжди повинна бути в справах, і в діях, і в піснях, і в музиці. От. А якщо воно так виходить, це дійсно, що людина заслуговує на повагу і від глядачів, від інших людей, які цим так займаються. Так що ми робимо це по-справжньому. І це прекрасно. Пане Анатолій, для вас які були складнощі у створенні концерту? Для мене головні складнощі полягали в тому, що з одного боку, якщо відверто говорити, соромно за певні владні установи, які не розуміють, що і для чого робиться. Я, зокрема, переконався в цьому і 24 серпня, коли дивився парад, де не нагородили жодного з депутатів першого скликання, чи то живого, чи то посмертно. Точно так же переконався в цьому і на урочистому зібранні 24-го, після якого на урочистий прийом не запросили жодного депутата першого скликання. Тому цей концерт, він був певним і вибаченням за владу, до якої я багато років мав відношення, перед людьми, які творили і продовжують творити історію українського парламентаризму. А з другого боку, це, скажімо так, вже на рівні міністерств, відомств, таке враження, ну, скажімо, от концерт присвячений 30-річчю Збройних сил України, але в залі можна перерахувати там, а скільки було людей з керівництва, від керівництва, які привітали, вийшли на сцену. Вони були зайняті чимось своїм. Ну і третє, скажімо, що неприємно вражає, є люди, які все кидають, забувають, відмовляються, йдуть, готуються, виступають. А є, на жаль, люди, в тому числі і з депутатськими мандатами, які ставлять питання інакше. А гроші будуть? Оцей грошовитий патріотизм – це, мабуть, найгірше, що ти бачиш людину на сцені біля мікрофону, він каже одне, або вона каже, а коли доходить до справи, то виглядає це зовсім по-іншому. Всьому іншому, так скажімо, це ж пісні писались не лише сьогодні. Ну так. Да, з президентським оркестром я співпрацюю мінімум 20 років. Ми з ним пройшли, можемо так сказати, всю Україну. Я навіть пам'ятаю, десь років 10
Спаська башня є такий фестиваль, скажімо, в Москві, коли з'їжджаються оркестри з Збройних сил з усіх країн, представляли Україну. Я пам'ятаю, приїхав на місце розташування оркестру, вони стояли переді мною, кажу, завдання просте, Москву взяти, але не утримувати. Вони проїхали з гран-прі. Клас. Да, от, я думаю, що з такими людьми, з таким колективом, з тими, хто дійсно розуміє і відчуває патріотизм і розумом, і серцем, і душею, заходи такі творити – це свято. В такому випадку це було непросте, але свято. Це був певний непростий шлях, але в кінці було те, до чого ти прагнув. Але прекрасний результат. От наскільки я правильно зрозумів, концерт покликаний все ж таки нагадати людям і нагадати можновладцям про те, що перш за все ми люди, і нам не потрібно забувати про щирість, про людські стосунки, ми повинні підтримувати один одного. Це концерт про те, що в нас має бути своя історія. Тому що якщо була історія тривалої боротьби за те, щоб бути незалежними, то повинна бути ця історія як незалежна історія, коли, от як у Альберта є пісня «Офіцерська честь», так в нас має бути честь. Цей суверенітет, це по великому рахунку, є наша честь. Або ми його несемо, або ми будемо так. Сьогодні дивитись там на схід, завтра будемо дивитись на захід, а потім хтось буде і туди дивитись, бо він і самий розумний, і самий красивий. А треба дивитись вперед. Якщо Україна хоче, а вона хоче бачити свою перспективу і реалізувати мрію своїх пращурів, то вона має рухатись вперед, а не на схід і не на захід. Так, зі сходу і з заходу брати те, що потрібно для руху вперед. Ну, що допоможе. Логіка проста. Я беру краще для себе там чи там, бо мені це потрібно. Я зрозумів. Альберт, хочеться повернутися до вас. Ну, так, от, музика – це справжнє мистецтво, і от у музиці також є певна лінія, яку композитор завжди прагне донести до глядачів. От, розкажіть трішки про лінію концертної програми. Ну, лінію вже ми вже казали, що це патріотичний напрямок, і духовний, і справжній, і щирий, і такий, який він повинен бути. Я скажу, що правильно Анатолій Володимирович сказав, що багато артистів, я дивлюся, як вони виступають десь там по телебаченню, в містах, як вони це так кажуть, і в них нема щирості. Вони дуже красиво співають, пісні такі, знаєте, такі патріотичні. Але от щирості і такого, знаєте, якого світлого в них немає. От мені гидко на це дивитися, да? Знаючи, що вони теж якось всім десь там в колективі кажуть, що ми такі, коли були вони туди запрошені, да? Вони сказали, що давайте нам за гроші, ми тільки за гроші патріотично виступаємо. Я написав в Фейсбуці, що артисти, які за гроші популяризують чи патріотично себе так ведуть, це є перші запроданці, і які теж на них люди дивляться, якось з ними спілкуються. От це нещі така продажна, да? Так. Вона дуже багато чого поганого робить. Культура – це немало значить в нашому суспільстві. Це по-перше. По-друге, я не дивуюся тому, що багато було якогось такого, знаєте, забороненого від керівників багатьох. Цензура? Не цензура. Цензура там нам казала, що там не треба, що там буде, давайте нам перелік пісень, як там воно буде, все. Ми їм дали, вони були в захваті, що от такий захід проводиться. Так. Вони все думають, шукають, де там хтось там може якось. От. Ну, люди звикли жити в цьому житті, вони так себе і ведуть, вони так себе і приймають таке відношення людей. І от я зіткнувся з тим, що люди не розуміють, що вони, де вони знаходяться, що вони роблять, для чого вони роблять. От прийшли на роботу там в міністерство, там десь в якісь такі поважні структури. От вони приходять на роботу, в них є там з 8 години до 17, да? Так. Пропрацювати і піти додому, все, так. Більш нічого. От. І це трохи, ви знаєте, люди, я беру так президентський оркестр, вони приходять, там такий колектив дуже
дуже великі і грають, і кожна пісня була настільки відпрацьована. Півроку ми цим займалися. І я дивлюсь на керівників деяких, їм це якось, знаєте, це просто робота. А для нас це життя. Для творчих людей це життя, і життя, яке дійсно заслуговує на повагу, на розуміння, на підтримку. Так. Без цього, який би ефективний не був, ілі мудрий, дуже тяжко. І я дуже хочу сказати дякую всім, хто нас підтримував. Угу. І дякую Богу, що нам дав сил, щоб ми це зробили, як би там не було, і за свої кошти, і за свої нерви, і за все це, і підтримка колективу, і артистів. Угу. Ті, хто там були і виступали, і глядачі, і офіцери, і керівництво Збройних сил України в особі міністра, підтримка, тому що іншої не було у нас, крім нього. Я за це хочу сказати велике дякую, що воно так якось, слава Богу, проходить, і нам це вистачає, поки що вистачає. Так, ви знаєте, я вам дуже вдячний просто за те, що була нагода, знаєте, доторкнутися до справжнього мистецтва, не того, що комерціалізовано, а те, що з душею. І ви знаєте, от завдяки таким подіям я вірю, що Україна наша непереможна. Дякую за нагоду поспілкуватися, дякую, що ранок почали у нашій компанії з нашим ранковим шоу. І прекрасного дня. І, друзі, на цій прекрасній ноті хочеться вам просто нагадати, знаєте, найголовніший меседж цього інтерв'ю. Іноді найважливіше ми не купимо за гроші, тому більше ставлення з душею до всього, що відбувається, і в такому разі ми будемо 100% непереможні. Я дякую вам за перегляд цього відео і рекомендую підписатися на YouTube-канал «Правда тут». Звісно, залишайте свої коментарі, пишіть в них, чого вам хотілося цікавого дізнатися у наших ранкових ефірах, а ми усе виконаємо.